Літак іде над Черкащиною. Плівка фіксує звичайне поле і одну тінь, якої там бути не повинно. Це не річка, не дорога і не межа ділянки. Це коло. Правильне, діаметром понад кілометр. Усередині кола ще одне коло. А між ними видно те, що найбільше схоже на вулиці. Це план поселення. Йому близько 6000 років. І воно більше за будь-яке місто, яке існувало на планеті в той самий час. Археологи ходили цим полем десятиліттями. З землі не видно нічого. Культуру, яка це збудувала, називають трипільською. Назва випадкова. Її дало село на Київщині, де 1897 року Вікентій Хвойка розкопав перше велике поселення. Самі ці люди називали себе якось інакше. Ми не знаємо як. Культура займала простір від Дніпра до Карпат і від Полісся до Чорного моря. Її час – приблизно від 5 до 3 тисячоліття до нашої ери. Різні школи проводять межі трохи по-різному. Знаємо ми про цих людей чимало. Просто все це – з речей, а не зі слів. Вони робили малюваний посуд у 1, 2 і 3 фарби – білим, червоним, брунатним і чорним. Вони будували прямокутні каркасні будинки і обмазували стіни глиною з соломою. Двоповерховий будинок був для них звичайною справою. Жили на верхньому поверсі. А от писемності вони не лишили. Жодного напису, жодного імені, жодного слова їхньою мовою. Тому все, що буде далі, прочитано не з текстів. Прочитано з ґрунту. Трипільці не будували з каменю. Будинок, який упав 6000 років тому, з поверхні поля не видно взагалі. Перелом стався 1971 року, коли до цих пам'яток уперше застосували одразу 3 методи – зйомку з повітря, магнітну розвідку і розкопки. Аерофотозйомку першим використав дослідник на прізвище Шишкін. І вперше стало можливо окреслити поселення площею не в гектари, а в десятки і сотні гектарів. Магнітна зйомка додала до цього головне – вона бачить згорілу глину. Випал змінює магнітні властивості матеріалу. Спалений будинок лишається в ґрунті як магнітна пляма. Саме тому спалені будинки читаються з поверхні, а неспалені доводиться шукати за ямами поряд. Друга хвиля досліджень почалася 2009 року. Одна лише кільська програма зняла магнітометром 39 пам'яток і розкопала 18. А Небелівку зняли повністю – 286 гектарів, 4 виїзди, 38 людинотижнів роботи. Це перший і досі єдиний повний план трипільського мегапоселення, знятий сучасними приладами. Ось що цей план показує. Небелівка займала 238 гектарів у межах зовнішнього рову. На цій площі геофізика показала понад 1200 споруд. Пізніший підрахунок тієї самої групи дав близько 1500. Будинки стоять 2 концентричними кільцями. Між кільцями лишається смуга, майже вільна від забудови. А всередину, до центру, ведуть майже 500 радіальних вулиць. Так не виглядає село, яке поступово розросталося. Так виглядає задум, узгоджений наперед. І тепер найдивніше. Центр цього поселення – порожній. За оцінкою дослідників, близько 65 гектарів усередині не забудовано нічим. Що там відбувалося, план не каже. Порожнеча слідів не лишає. По периметру йшов рів,
близько 4 метрів завширшки і 2,5 завглибшки. Для оборони поселення такого розміру це небагато. Радше межа, ніж перешкода. Біля кілець стояло близько 15 пар незвично великих споруд. Їх тлумачать як громадські будинки, місця зборів або обряду. Найбільша мала 33 метри на 20. У ній знайшли рештки щонайменше 332 посудин. Неподалік лежить Майданецьке. Його досліджено найкраще. Воно займало 2 квадратні кілометри. Магнітна зйомка розпізнала тут 2300 будинків за слідами обпаленої обмазки. І ще близько 300 лише за ямами, бо ті будинки не горіли. Забудова утворює 9 концентричних кілець. Плюс 2 огорожі і вільний кільцевий коридор шириною близько 100 метрів. Радіовуглецеві дати дозволяють прочитати життя цього поселення майже по десятиліттях. Планова забудова розгортається приблизно від 3950 року до нашої ери. Близько 3800-го – пік. Найбільше людей, найбільше будинків, найширше кільце. Від 3700-го поселення починає стискатися. А близько 3650-го його залишають остаточно. Разом – близько 300 років. Для поселення такого розміру це дуже мало. І тут ми повертаємося до слова, яке вже прозвучало кілька разів. Обпалені. Мегапоселення існували в середньому від 100 до 200 років. Потім їх спалювали. Не одне. Не через нещасний випадок. Так відбувалося раз за разом, на різних пам'ятках. У Небелівці навмисно спалено 2/3 всіх будинків. Температура горіння сягала близько 600 градусів. Дослідники читають це як ознаку планованого спалення, а не раптової пожежі. Аргумент простий і матеріальний. Глина сама по собі не горить, щоб двоповерховий будинок пропікся рівно, всередину треба було внести багато палива. Тобто хтось носив дрова у власний дім. Носив довго. І тільки потім підпалював. Це не катастрофа. Це рішення. Згарища не зрівнювали. Вони лишалися в ландшафті помітними підвищеннями. А от навіщо це робили, жодне джерело не каже. Писемності не було, пояснення не лишилося. Тепер головне питання цієї теми. Скільки людей тут жило? Кільська група дає для Майданецького на піку від 7200 до 14400 людей. Розрахунок прямий, беремо кількість будинків і множимо на 5-10 мешканців у кожному. Якщо це правда, перед нами найбільше поселення планети свого часу. Але саме тут дискусія і починається. Дослідники, які зняли план Небелівки, дійшли протилежного висновку. За їхнім розрахунком, одночасно було заселено лише від 1/3 до 1/6 частини будинків. Логіка теж проста. Глиняний будинок живе менше, ніж існує поселення. Другий аргумент дала природа. Донні відклади зберігають слід людської діяльності. І цей слід виявився помірним. 10 тисяч людей, які щодня рубають ліс і випасують худобу, лишили б більше. Зверніть увагу на головне. Обидві сторони дивляться на той самий план. Сперечаються не про дані. Сперечаються про припущення, чи всі будинки стояли водночас. З цього виростає ще більше питання. Чи це взагалі місто?
Кільська група відповідає ствердно і називає мегапоселення найдавнішими міськими структурами Європи. Даремська група теж вважає їх містами. Але містами низької щільності, розлогими, а не тісними. Тобто сперечаються не про те, місто це чи ні. Сперечаються про те, яким саме містом воно було. Можливо, шляхів до міста було щонайменше два. Один – близькосхідний. Другий – тутешній. І тутешній почався раніше. При цьому в мегапоселеннях не знаходять того, що звикли шукати в давніх містах. Ні виразного майнового розшарування, ні престижних поховань, ні слідів центральної влади. Таку організацію називають гетерархією, коли центру немає, а порядок є. Родові групи, що по черзі беруть управління. Сезонні збори. Або спільний обряд як те, що всіх утримує разом. Жодна з цих моделей поки не доведена. Автори називають їх альтернативами, а не відповіддю. Закінчилося все теж без пояснень. Мегапоселення зникають приблизно 3600 років до нашої ери. Після 3,5 тисяч населення культури скорочується вчетверо. Одна з версій пов'язує це зі змінами клімату наприкінці 4-го тисячоліття. Версія, а не встановлена причина. Це важливо розрізняти. Отже, що ми маємо в підсумку? Повний план поселення, більшого за сучасні йому міста світу. Ми знаємо, як вони будували, що сіяли, чим розписували посуд і як палили власні домівки. Ми не знаємо, скільки їх було. Не знаємо, хто вирішував. Не знаємо, навіщо горіли будинки. І не знаємо жодного їхнього слова, навіть того, яким вони називали себе самих. Поки що це поле під Черкасами лишається найбільшим питанням європейської давньої історії, на яке в нас є план і немає відповіді.